Будівельні роботи завершені, триває облагородження території. На часі монтаж рентгенкабінету і КТ. На такій стадії наразі перебуває реконструкція приймального відділення Тячівської районної лікарні. Це є КТ, яке закуплено за кошти державного Міністерства охорони здоров'я, і рентген-апарат закуплений за кошти, які виділені були з державного бюджету, але закупівлю проводив Департамент охорони здоров'я. На інше обладнання, яке є, це заплановано для того, це проведена закупівля, оголошено тендер, і ми за власні кошти, які зароблені, які відшкодовані НСЗУ за надані послуги. Тож, за словами Федора Яринича, вже в другій половині травня планують урочисте відкриття. Але все не так гладко, як здається. Справа в тім, що будівельна організація ПБК «Євробот», яка виграла тендер на капремонт з перепленуванням першого поверху акушерсько-гінекологічного корпусу під відділення екстреної медичної допомоги Тячівської районної лікарні, свої зобов'язання не виконала. Наприкінці 2020-го угода з компанією була розірвана і повторно укладена з іншою підрядною організацією ТОВ ГК «Вестбуд», яка, власне, і завершила ремонт відділення. З держбюджету на відновлення було виділено 10 мільйонів гривень, з яких першою підрядною компанією використано 2 мільйони 600 тисяч. Останні кошти було повернуто у державний бюджет. З великою надією ми чекали, що з державного бюджету нам ці кошти повернуть. На жаль, превеликий жаль, коштів із державного бюджету не було повернуто. Буде за рахунок власних коштів, які є від фінансування від НСЗУ, і за рахунок громад. На початку 2021 року була зібрана нарада голів ТГ Тячівщини, на якій прийняли рішення про співфінансування капремонту приймального відділення райлікарні. Деякі громади на сьогодні свої зобов'язання виконані, інші я не буду зараз називати їх, вони не виконали свої зобов'язання. Ну, але є надія, що вони ці кошти нам виділять хоча б частково, щоб ми змогли розрахуватися з підрядником. Тому що основні платежі, які пішли, це за рахунок коштів, які було мільйон виділено із міської ради, 300 тисяч Тересянська ОТГ, Дубівська ОТГ, ну і інші, яким хочу подякувати, значить, на сьогодні, що вони ті зобов'язання виконали. А 4,4 мільйона було спрямовано з коштів, які є були від НСЗУ, власних коштів, власних надходжень. Варто додати, на черговій зустрічі голів тергромад Тячівського району, що відбулася 29 квітня, очільники ТГ дійшли консенсусу і перейшли у співзасновники КНП «Тячівська РЛ». Це буде наша спільна відповідальність всіх територіальних громад. Коли це відбудеться, я думаю, ще така зустріч буде не один раз, така зустріч відбудеться. Ми тоді послухаємо разом усі головного лікаря, що треба для повноцінного функціонування не тільки приймального відділення, а взагалі лікарні. І виходячи з наших фінансових можливостей, будемо приймати рішення, які будуть направлені на те, щоб покращити умови перебування пацієнтів в нашій лікарні і приблизити їх до таких, на які заслуговують наші жителі. Ну а тим часом прилеглу територію від реконструйованого відділення екстреної меддопомоги Тячівської районної лікарні облагороджують зеленими насадженнями. За рахунок коштів мільйон зроблена оця асфальтна площадка. І зараз благоустрій, який проводиться, це за кошти Тячівської ОТГ.